знайшли поки зброї проти відомої української безвідповідальності і недбальства. Помножені на бідність, вічний брак грошей і тотальну бюрократію, вони створюють коктейль, який стає фатальний. Ми звітуємо, що дитячі табори готові до відпочинку, а там гинуть наші діти. Ми закриваємо очі на вкрадені каналізаційні люки, а там тонуть наші діти. Ми відкриваємо сучасні перинатальні центри, а в глибинці можемо не звернути увагу на породіллю, яка вмирає. Важко згадувати ці драматичні сторінки року, та забути їх не маємо права. Треба нарешті зупинити ситуацію, коли тільки смерть провокує якісну перевірку, увагу, відповідальність і концентрацію зусиль. Минеться, часто думаємо ми. Та в суспільстві, яке прагне в Європу, має працювати інша мотивація. Перед очима пані Оксани і досі кров розбитого життя її донечки. Трагедія Діани Сідельник цьогоріч стала найгучнішою смертю через недбальство. Навесні 10-річна львів'янка вперше поїхала на море без батьків. 30 травня з двома подругами вона вийшла на балкон 3-го поверху санаторію «Юність», щоб прочитати любовне послання на асфальті. Вот это обрушение. То есть обрушился кусок, обрушился, вот он лежит сверху. Просто сгнившие конструкции металлические, по которым ходили дети. Діана пролетіла щонайменше 10 метрів. 15 хвилин стікала кров'ю. Очевидці не рятували через відкриту черепно-мозкову травму. А з медперсоналу догукалися тільки медсестру. Кричали к тим персоналу, хто знає, що прибіжала медсестра з грілкою. Грілка, звісно, навесні урядовці звітували, всі оздоровниці готові приймати дітей. Однак ще й літо не настало, а гучна смерть Діани Сідельник приголомшила країну. І тільки тепер почалися справжні перевірки. У бюджет цього року на капітальний ремонт усіх 177 закладів дали понад 5 мільйонів гривень. Тоді як на ремонт лише зруйнованого корпусу санаторію вбивці «Юність» пішло аж 13 мільйонів. І знову перевірки начебто серйозних порушень не виявили. Хоча в першому ж іншому санаторії Криму фактам розповідають про свої біди. Ну, у нас і дорожки вивезли теж такі проблемні, і стінка підпорна розкалюється. Звісно, якщо з 90-х років ніхто нічого не вкладував в дитячі санаторії, то вони будуть потихоньку розсипатися. Недофінансування, хронічна хвороба і хронічне виправдання для тих, хто й сам порушує правила. У випадку з Діаною Сідельник «Юність» теж зіграла у російську рулетку. Так виявляється, керівництво вкотре проігнорувало заборону селити дітей у старезний аварійний корпус, яка діяла ще з 2007-го. А путівки в нього продала невідома компанія Рівненщини. Більше того, керівництво навіть не обгородило руйнівні приміщення. Лише попереджали. З поправкою, коли дуже треба, то можна. Минуло вже понад півроку, а судові та слідчі дії досі тривають. Прокуратура звинувачує у перевищенні повноважень головного лікаря, у службовій недбалості його заступника та інженера з охорони праці. Життя 10-річної львів'янки оцінили в 100 тисяч гривень. Але жодні гроші не можуть замінити усмішки дитини, яка назавжди застигла на цвинтарному фото. Сумнозвісне українське недбальство ховало дітей не лише під уламками аварійних балконів, а й в каламутних водах каналізації. Із серпня на лаві підсудних головний інженер Дніпродзержинського водоканалу, начальник дільниці, його заступник та майстер дільниці. Їм загрожує по 5 років за життя дворічного Олексійка Бігуна. 29 квітня він упав у відкриту каналізаційну яму в заростях трави. Малюка шукали понад добу. Направляй прямо. Я буду зараз сам. Поїхали. Спокійно. І знайшли вже бездихане тільце. Трагедія обурила всіх українців, адже така біда може спіткати кожного. Горе-колектор був відкритий 3 роки. Жалувались і цього, і той дирки, і всіх. Понімаєте, ми не можемо дзвонити за кожен люк. Та минає лише півроку, і нещастя повторюється, знову занурюючи всю країну в нестямний жах. Оля! До самого кінця ти пройшов, по всій площині подивись, нічого там нема. Богдан,
Попробуй рукою, може там якийсь штир чи ще щось, може там зачепилося. На дворічного Дмитрика фатальний люк чекав вже у Львові. Понад півсотні рятувальників обстежили всі каналізаційні мережі, а це понад 15 кілометрів. І знову знайдене тіло вбиває останню надію. Малюка від очей рятувальників ховали на мул і сміття. Службові особи водоканалу запевняли, що за 3 дні до цього вони здійснювали перевірку саме цього каналізаційної мережі, але слідством ця версія була спростована. Слідством було встановлено, що там знаходилась нестандартна залізна кришка замість каналізаційного люку. Після трагедії у Дніпродзержинську прокуратура дослідила 27 тисяч люків міста і виявила, що 3 тисячі з них відкриті. У Львові перекрили 500 колодязів. Та злочинне недбальство властиве не лише комунальникам. Якби люків не приймали на брухт, ніхто їх і не крав би. І хоч за це кримінальна відповідальність, цей бізнес на крові вигідний багатьом. Скупка може його прийняти десь за 500-600 гривень, але це дуже небезпечно для них. Вони це можуть зробити виключно в змові з органами внутрішніх справ. У гонитві за грішми недбальство часто перемагає. Олександр Родулгін у смерті коханої дружини звинувачує саме жагу наживи. Він переконаний, що після пологів його Тетяну виписали так рано, бо сім'я не заплатила лікареві. Я вважаю, що там по вині врачі, що гроші не дали, тому його раніше часу виписали. І такий випадок произошло. 23-річна жителька Шахтарська Тетяна Ролдугіна померла за місяць після пологів від сепсису. Родичі запевняють, її виписали на 4-й день, навіть не оглянувши. Сказали, що нету місць в роддомі. Головокруження, тошнота у неї була. Це і живот болів сильно. Говорить, ну не так, говорить, як звичайно, то болить. Ця трагедія стала вже другою приголомшливою смертю породілі через недбальство на Донеччині. Буквально за 2 дні до цього на місці Тетяни була мама вже 3 діток Марина Шабанова. У неї прогледіли внутрішню кровотечу. Понад 3 години жінка чекала на лікарів у коридорі. Вони ссилалися на те, що у них нету второго акушера. Коли медики з'явилися, жінка знепритомніла. І за півгодини померла. Не вдалося врятувати і немовля. Я в ринку вже не вернув одівачку любимого. Та в таких історіях лікарі провини вперто не визнають. А от у Донецькому обласному департаменті охорони здоров'я у смерті Тетяни Ролдугіної звинувачують саме акушерів. Бо ті надто пізно звернулися до спецбригади. Грубіші ошибки, позні обращення. І тільки коли вже ситуація стала неуправляємою, сепсис дав складніше осложнення, тільки тоді визвали цю бригаду. Це недопустимо. Смерть породілі в Івано-Франківську 23 квітня і досі розслідують. Там 27-річна Тетяна Гезей мала народити 3-ю дитину, коли УСД показало завмирання плоду. Під час штучного аборту вона загинула на операційному столі. Ці всі трагічні історії, що забирають у сімей матерів та дітей, гучні приклади того, що крапки у випадках страшного українського недбальства ставити не поспішають.